У Здолбунові підпалили автомобіль керівника районної спілки учасників АТО Валерія Багамедова. Ауді була припаркована у дворі будинку. Нібито невідомий кинув під колесо пляшку з горючою сумішю. Пожежу помітили сусіди, викликали пожежників та до їх приїзду самотужки кинулися гасити полум'я. Пан Багамедов вважає, що авто хтось підпалив навмисне. Однак хто і чому, має з'ясувати слідство. Правоохоронці встановили, що вогнем пошкоджено капот, праве переднє крило, колесо, моторні відсіки, лобове скло. За попередньою інформацією, причиною загоряння автівки міг бути підпал. Остаточну причину загоряння встановить експертиза. За цим фактом розпочати досудове розслідування за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Усі, хто володіє будь-якою інформацією з приводу вчиненого злочину, просимо повідомляти до поліції.